Несподівана заява від чиновника НАТО. Він сказав про те, що Україна може отримати членство в Альянсі, якщо відмовиться від своїх територій на користь Росії. Українська сторона вже відреагувала та гостро засудила. Що відбувається в міжнародній політиці? Чому українського президента не запросили на саміт лідерів двадцятки, натомість запрошення отримав президент-вбивця Путін? Про це і не тільки говоримо та аналізуємо з Олександром Мусієнком, директором Центру військово-правових досліджень. Слава Україні, пане Олександре, дякую, що доєднаємося до ефіру Львів Медіа. І давайте одразу почнемо із заяви, яка вже бурлить цілу ніч і цілий день, можна про це говорити. Точно це про заяву від одного з керівників у НАТО. Україна може отримати членство в НАТО в обмін на те, що віддасть якісь частини території Росії, і що це може бути умовою закінчення війни в Україні. Про це заявив керівник особистої канцелярії Генсека Стіан Єсенс, якого цитує VG. Ну, давайте для початку, що ви про це думаєте? І, по суті, якщо я не помиляюся, керівник канцелярії не має якихось дуже чітких повноважень, і взагалі, щоб робити такі заяви. Для чого це? Героям слава, вітаю вас. Ну, для мене це не стало новиною. Воно може викликати тільки якесь емоційне обурення, але справа в тому, що це тренди, які я спостерігаю вже протягом кількох тижнів в інформаційному просторі Заходу. І так чи інакше вони зводяться до того, що в разі невдач України з проведенням контрнаступу є дві опції, які розглядаються. Перше, це вже варіант перенесення контрнаступальних дій на весну 2024 року. Я про це вже теж говорив, що це ймовірний сценарій на сьогоднішній день, виходячи з ситуації на фронті. І другий варіант, тобто перенесення наступальної кампанії на весну наступного року, підготовку українських військ, навчання, постачання зброї і так далі. І другий варіант, який розглядається, це з наближенням осені і зими шукати формулу домовленостей з Росією, в той чи інший спосіб, яким чином можна гарячу фазу війни зупинити. Про це говорив президент України Володимир Зеленський на зустрічі з послами про те, що тиск буде наростати. Нещодавно міністр закордонних справ України Кулеба казав про те, що нас чекає осінь гаряча в тому сенсі, що нам будуть відповідні пропозиції надходити. І про це пише дуже багато західних медіа-аналітиків, які мають серйозні впливи на, зокрема, і на свої політичні кола. Тобто, поряд з тим, що йде, всі спостерігають за українським контрнаступом, який триває, наразі вже пішов варіант пошуку можливих рішень. Тобто, і він час від часу виникає. Цей варіант, я маю на увазі рішень політичних домовленостей. Цей варіант, він нікуди не був захований. Він завжди був на порядку денному. І час від часу він просто спалахував певні моменти. І зараз от є такі моменти, коли, знову ж таки, будуть шукатися відповідні рішення. І з моментом осені-зими, я думаю, що таких заяв ми побачимо ще більше. Те, що озвучив керівник канцелярії Генсека НАТО, це те, що зараз обговорюється активно, просто була обрана людина, яка мала це вкинути в інформаційний простір. І якраз, скажімо так, ну знаєте, кандидатура людини, яка могла сказати щось від себе, він же ж ні за що, по суті, не відповідає, не має права робити подібного роду заяв, але сказав начебто свою думку. І ця думка розійшлася інформаційним простором, іде зараз перевірка реакції, плюс це сигнал. І це сигнал нікому іншому, як Україні і українській владі, про те, що починають думати на Заході. Ну, українська влада вже відреагувала і в РНБО, і в Офісі президента. Не буду зачитувати всі заяви, всі цитати, але коротко такого, якщо підсумувати, то станом на зараз Україна вважає це неприпустимим і торгувати своїми територіями не буде. Якщо підсумувати ці всі заяви, реакції української влади, українського військово-політичного керівництва. Але чи може змінитися позиція української влади в зв'язку з тим, що ми бачимо, що F-16 таки ще до нас не скоро прилетять. Контрнаступ, так, він просувається, але дуже велика ціна. Чи може змінитися позиція наша? Мені важко сказати, розумієте, тут очевидно, що нам потрібно розділяти іноді речі, знаєте, які ми собі всі прагнемо, хочемо, емоційно переживаємо і чого хочемо досягти.
А ми хочемо досягти, звичайно, що відновлення нашої територіальної цілісності, звільнення в першу чергу людей, які живуть на окупованих територіях, від репресій, від російського цього ярма поневолення, а далі вже території. Ну, тобто, в першу чергу ж люди, які там пишуть, переживають, які вболівають і чекають, що їх звільнять, щоб їх не залишили. Це найважливіше. Це наш найважливіший ресурс, зрештою. Території, щоб у нас замайорів український прапор в Севастополі. Ми це все хочемо, але це все треба співставляти з наявними ресурсами. І коли ми підходимо до питань ресурсів, якби ж ми були на 100% незалежні і автономні в виробництві зброї, в наявності, я не знаю, потенціалів для того, щоб закуповувати, вибачте, смітити грошима, як попри всі санкції, але це продовжує робити Росія. Ну давайте скажемо правду. Купуючи фактично рішення, які їм потрібні, купуючи зараз там думки диктаторів в Африці, які там щось формують, якусь думку на майданчиках ООН, купуючи технології для виробництва зброї в обхід санкцій, і вони мають змогу це робити. Тобто, якби ми були на 100% тут, сказали би так, це все залежить від нас, і те, що там хтось сказав на Заході чи написав, то це ваша думка, знаєте що? Не треба ви нам такі партнери. Але оскільки ми знаходимося в залежності від постачання зброї, від фінансування, знаєте, як от не так давно в інтерв'ю болгарському телебаченню, здається, так, очільник української розвідки воєнної Буданов, він відповідав на це питання, його запитали, і він сказав, що, ну, звичайно, в Заходу є інструменти для того, щоб впливати, ну, на нашу думку, або схиляти до чогось. Ну, вони є. І тут розумієте, що нам треба розуміти, що ми продовжуємо боротьбу, платимо за це високу ціну. Але давайте припустимо сценарій, коли нам будуть давати менше фінансів, будуть давати менше зброї. Як? Ну, тобто наші бажання звільнити, чи будуть вони збігатися з нашими ресурсами без допомоги Заходу. Тому я думаю, що зараз дуже такий небезпечний турбулентний період, який треба пройти. Компромісним варіантом для нас може бути в цьому те, що ми не відмовляємося від ідей звільнення території і будемо це продовжувати. Єдине, що нам потрібен час підготувати додаткові резерви за кордоном, більше зброї, нарешті F-16 і танки, далекобійна зброя. І, можливо, ми спробуємо повернутися зараз до цього пізніше, підготуватись на весну. А до цього часу будемо наносити удари по території Росії. Такі рішення, інші. Тобто говорити з нашими партнерами, аби максимально з цього всього вийти на найкращу позицію для нас. От і все. Тому що я, звичайно, можу сказати про те, що ми будемо продовжувати бойові дії, навіть якщо думка партнерів щодо цього вона буде змінюватися. Але я свідомий того, що це дещо безвідповідально і популістично, оскільки я розумію ціну і вагу наявності зброї, ресурсів і засобів. І продовжувати без цього бойові дії складно. Тому ми залежні, звичайно, від Заходу. В цьому сенсі комусь це подобається, комусь чи ні. Ми можемо довго говорити про причини, як Україна дійшла до такого стану і тому подібне. Але це є реалії. І тому, звичайно, що ми маємо узгоджувати позиції з нашими партнерами і підходити до того, що боротьба має тривати. Ми впевнені в своїх силах, але нам для цього потрібні інструменти. А далі говорити з Заходом відверто. Скільки ви нам готові надати, в який час, скільки навчити наших військ, скільки дати літаків і коли. Бо ми знову в парадигмі, розумієте? В травні говорили на Великій Сімці. В серпні ми тільки підійшли до того, що ось навчання. 8 пілотів. Виявляється, їм ще треба пройти мовні курси, які обов'язково. Виявляється, літаки на літо, а не на весну, як ми очікували. І тут ще питання, на яке літо. Так от багато підводних каменів. А в цей час наші сили на фронті, і в цей час віддає життя дуже багато людей за звільнення цих територій, які вони звільняють героїчно щодня. І ось тут теж, власне кажучи, питання, яке треба ставити так, як це ставив головнокомандувач Збройних сил України, генерал Залужний в інтерв'ю Washington Post, коли казав так, а як, давайте ми говоримо з нашими партнерами, але як ми можемо закінчити швидко і успішно контрнаступ, коли нам не вистачає зброї? Це відверто. Це комусь на Заході теж не сподобається, тому що вони не люблять. І не завжди люблять, коли їх критикують. Мало хто любить насправді, так влаштовані. Але це реалії. І тому ситуація, вона ось цим ускладнюється. Власне кажучи, в
тому, що на Заході починають лунати подібні думки. Щось підкріплюється, підфінансовується російськими ресурсами, щось підкріплюється російською пропагандою. Вони ж працюють доволі таки потужно, незважаючи на те, що їм закрили там РТ і спутники їхні, ці помийки, які на Захід там працювали. Але ж, ви розумієте, вони знаходять, от, ну подивіться, постійні шпигунські скандали. Ось в Британії, в інших країнах затримали, в Польщі затримують систематично, тобто агентів впливу шпигунів. Тому так, це теж боротьба, і зараз боротьба. От мене питали про зустрічі в Джидді, про ці переговори. Я кажу, це теж війна, це теж фронт. І те, що була ця зустріч в Джидді, це переможна битва. Але те, що Україну не запрошують на саміт Великої Двадцятки в Індії, це означає, що війна ще триває. І ми перемогли в цій битві, але ще не перемогли в війні. Я маю на увазі, не перемогли в війні в сенсі тому, що всі згодні з українською позицією, з мирним планом президента України Зеленського щодо відновлення територіальної цілісності і сценарію поразки Росії. Якщо можна, до саміту двадцятки вернемося трошки згодом, бо я ще хотіла у вас уточнити стосовно літаків F-16. Не остання, а одна з останніх масованих ракетних атак, яка була на нашу з вами Україну. Зокрема, речник повітряних сил Ігнат говорив про те, що цілили по військових аеродромах, і ціллю їхньою були саме ці місця, де дислокується оцих 8 пілотів, які мають сісти на F-16. Але історія в тому, що 8 пілотів – це навіть не ескадрилля. Невже серед усіх повітряних сил України така проблема з англійською мовою, чи це просто відмазка, назву це так, вибачте за сленг, або прикриття? І дуже неочікувано в нас появиться не одна ескадрилля F-16. Чи це не є подвійна гра? Мені би хотілося, чесно кажучи. Ви знаєте, я теж думав. Я вам скажу відверто, я раніше був переконаний, що десь станом там на цей рік, на кінець літа, осінь, ми побачимо їх в небі українському. Ну от я сподівався, що це може бути. От раніше я був. Зараз я розумію, що ні. І, скоріш за все, ніякої гри немає. Ну, тому що якщо раніше ще здавалося, що ця гра може бути, зараз мені здається, що це просто час на підготовку, ухвалення рішень, бюрократія, яку неможливо здавати, тому що я згоден. Англійську мову можна було вивчати, я впевнений, наші пілоти, до речі, вивчали, у нас є англомовні, зокрема інтерв'ю навіть давали англійською. Тобто це ось ця перепона. Крім того, 6 пілотів, які навчаються, 2 в резерві, так? Ну це те, про що повідомляє Washington Post. Звичайно, це мало, але це зрештою початок, це вже хоч якийсь старт. Ну нехай вже так, ну нехай вже просто цей процес стане, цей потяг на рейки і поїде. Я вже це сприймаю так, знаєте, тобто... Але якоїсь подвійної гри я не бачу, і дійсно, скажімо так, дуже швидкої появи в небі цих літаків очікувати, мабуть, не варто. Якщо говорити ще з вами про НАТО, я почула таку думку, хотіла вас уточнити, наскільки це, на вашу думку, реально. Тому що є пропозиція про те, аби Україну в НАТО приймали, ну, по-грубому, але скажу, як про це говорять, областями. Ну, областями це, ви знаєте, областями це нереально. Дивіться, я думаю, що взагалі деталізація може бути різна. І, до речі, пропозиції можуть бути різні, вони не є, мені здається, уніфікованими. Але ви пам'ятаєте, що є позиції таких геополітиків, які мають свою вагу в світі, попри свій поважний вік, наприклад, як Генрі Кіссінджер, сторічний, але який може дати велике інтерв'ю для The Economist, дуже відомого міжнародного видання, і його потім читають і його слухають. До речі, це його ідея, яка була озвучена в травні ще цього року, де він сказав, що Україну потрібно прийняти в НАТО. З Росією потрібно говорити про те, що Україна може стати членом НАТО. В межах тих кордонів, які де-факто контролює, де-факто, тобто не де-юре, а де-факто, на яких поширюється дія українського уряду, і сказати Росії, що на території України не буде іноземних баз, що в принципі Україна не буде використовуватися як плацдарм для атак проти Росії там, і так далі, і так далі. Ну, зрештою, ви бачите, що ця ідея була озвучена, і вона десь, знову ж таки, дискутується. Тому що от ідея, зверніть увагу, часові проміжки, вона озвучена в травні, фактично в інтерв'ю. Зараз серпень, а пропозиції лунають.
Чому? Тому що вони десь були в кулуарах, вони десь обговорювалися. Якийсь варіант розвитку подій, десь там вони на поличку поклали. І в цьому варіанті розвитку подій може бути, це знаєте, це як назва книги, а ви відкриваєте там різні розділи там і так далі. Чи інструкція до чогось, як це скласти. Тому взагалі-то невідомо, як це може уявлятися. Але прецеденти ті, що були пов'язані з Німеччиною, наприклад, коли фактично Німеччина була прийнята частиною, де був уряд Аденауера, який заявив, а потім вся Німеччина повернулась після того, як об'єдналася і стала членом НАТО. Один із сценаріїв. Інші сценарії, які взагалі лунали про те, що Україну можуть НАТО не прийняти, а гарантувати щось, як було в Південній Кореї, тобто американці дадуть якісь гарантії безпеки і так далі. Їх насправді досить багато. Але це вже деталізація. Сам факт того, що все зводиться до чого, що може бути там кілька планів, навіть кілька десятків. Якийсь може бути об'єднаний в один, взятий за основу. Але ж тут принциповий інший момент. Тут принциповий навіть зараз момент не планів, а взагалі готовності, ви розумієте. Тобто готовності України вести якісь там взагалі навіть ефемерні, але якісь домовленості там і так далі. І Захід час від часу натякає нам, що ми маємо бути до цього готові. Ось про що посилаються сигнали. А вже деталізація – це вже подальшому. Ну, те, що точно областями ніхто не буде приймати, це, я думаю, можна забути. Ніхто так в НАТО діяти не буде. І зрештою, ви розумієте, що це ще теж питання консенсусу, взагалі питання прийняття України і так далі. Це ще теж питання не вирішене зараз в НАТО. Тому дуже багато питань, насправді, без відповідей, але ключове якраз от ті сигнали, про які я говорю, і про те, що Захід намагається. Ми, звичайно, можна сказати, як пані посол України в США Маркарова, про те, що думка американських політиків різниця від того, що пишуть ЗМІ американські. Ну, добре, вона може різнитися, але американські ЗМІ, вони теж на чомусь базують своє уявлення, бо вони спілкуються з тими ж політиками. І воно ж не виникає на порожньому місці. Це, розумієте, такі речі, вони на порожньому місці не виникають. Вони десь обговорюються, вони десь дискутуються, хтось обмінюється думками і так далі. І це бувало і раніше. Просто зараз воно може активізовуватися. От нам це треба розуміти і фактично відбивати це, захищати нашу позицію. І найголовніше тепер об'єднати всіх довкола виключно нашої позиції. Оце надзавдання для української дипломатії зараз. Тому що це ми розуміємо, що ми на справедливому боці, на боці добра, що ми воюємо проти агресора, що справедливо відновити міжнародне право можна тільки на підставі статуту ООН. Але повірте мені, не всі далеко погоджуються з такою формулою. Попри те, що вони можуть на камеру десь сказати протилежне. Очевидно, що це не дуже популярно говорити на камеру, що вони не погоджуються з правом на життя. Як вони це вийдуть і скажуть, я проти, щоб український народ існував, мав свою державу? Ні. Але ніхто не скаже, що в кожного зав'язано свої бізнес-інтереси, окрім доходу. От турецькі ЗМІ пишуть про те, що Путін найближчими днями може приїхати в Стамбул. Про це повідомляє турецьке видання «Мілієт», якщо я правильно прочитала назву. Президент Володимир Зеленський найближчими днями відвідує Туреччину. Таким чином, Путін вперше після початку повномасштабної війни відвідає країну-члену НАТО. Мета візиту все-таки, як пише це видання, йдеться про торгівлю, зокрема, про можливе відновлення зернового коридору. Що ви думаєте про це? Наскільки цей візит таки може відбутися? Тому що Путін за 1,5 року повномасштабного вторгнення максимум, куди він їхав, це в Мінськ, і то дуже так собі. Може відбутися. Я думаю, що цей візит може відбутися. Я не впевнений, що Путін поїде в Індію на саміт 20-ки. Бо можуть Сполучені Штати сказати, що ми не приїдемо, якщо там буде Путін. І це, до речі, буде дуже цікаво. От я чекаю цього, коли США скажуть це індійській владі, як Індія вчинить в цій ситуації. Тому що це буде означати, куди схиляється офіційна індійська позиція. В бік Заходу,
США, що було б дуже добре для нас і сприятливо, чи в бік Росії. Ну ось тут це цікаво. Але що стосується Туреччини, ви розумієте, в чому питання? Якщо ми зараз говоримо про зернову ініціативу, то Путін створює передумови для зернової ініціативи для вивезення з портів Росії, а в основному з новоросійська, можливо, і з окупованого Криму. Чому? І він хоче зробити так і сказати, що з українських портів транспортувати щось буде неможливо. А чому неможливо? Бо російські ракети і дрони наносять удари по Одесі і Одеській області, по портовій інфраструктурі. Подивіться, за цей тиждень двічі було атаковано і Одеса, і Одещина. І це ж якраз спрямовано на що? Це спрямовано на те, щоб поки ми дійдемо до перемовин про відновлення зернової ініціативи вхід Росії туди, бо Україна не виходила, це наша позиція, ми готові виконувати зобов'язання, зробити неможливим Україну як повноправного гравця, позбавленої можливості бути фактично великим експортером зерна. Бо якщо буде зруйнована портова інфраструктура, їй треба як мінімум час на відновлення. Елеватори відновити, сховища, складські приміщення, знищене зерно, яке, подивіться зараз, над цим мало хто задумується, але є такі економічні аспекти, як страхування цього вантажів. Ви розумієте, що зростає вартість продукції, вона стає дорожчою. І як наслідок що? В Росії це розуміють в Кремлі, що вони хочуть Україну фактично відсунути, якщо не викинути з глобального ринку. Це теж прояв війни економічної. І вони переслідують мету зробити для України неможливим вивезення або неможливим в тих обсягах, які ми раніше вивозили зерно. І друге, фактично зробити українське зерно в ціні неконкурентно здатним. І тоді що? А тоді виходить Росія, яка крала українське зерно минулого року на окупованих територіях. Я майже впевнений, буде красти і зараз. І вони через Маріуполь, Бердянськ це транспортують далі в Росію. І звідти з Новоросійська везуть як російське зерно. Ті, хто цікавиться походженням, можуть задати питання, а ви не вкрали це з території України там, і так далі. Ті, хто не дуже гребують, скажуть, так це російське за походженням. Ось для чого Путіну потрібні ці перемовини. Я майже впевнений, що він буде тиснути на те. І чому вони тягнуть час? Ви ж зверніть увагу, перемовини постійно ці відкладаються. Вони анонсовані були раніше. А чому? А тому що Росія використовує цей час, аби максимально нанести шкоду і збитки в нашій портовій інфраструктурі, і потім приїхати в Туреччину і сказати, а слухайте, добре, зернова ініціатива, а Україна готова зараз забезпечити обсяги? В них же ж проблеми з елеваторами, через них же, через агресора. Він же ж про це не скаже. Так може давайте тоді скасуємо санкції проти деяких сільськогосподарських підприємств і банків Росії і випустимо на ринок. Нехай вийдуть. Ось яка мета. Тому я думаю, що, враховуючи те, що на нього тиснуть, я думаю, що на Путіна тисне ця позиція по сільському господарству, по мінеральних добривах, по зерну і по решті речей зсередини, там через Патрушева, через інших. Для нього це може бути важливе питання, і він дійсно може приїхати в Туреччину на це обговорення. Сьогодні це в нас на календарі 16.08. З Одеського порту вперше вийшло судно з кінця 16.07, тобто місяць часу, як судно не виходило з Одеського порту. Про це заявив міністр інфраструктури Кубраков та показав фото. Контейнеровоз під прапором Гонконга прямує коридором, який встановлений для цивільних суден до портів України. Він був в Одеському порту з 23 лютого 2022 року. Контейнеровоз тримає курс на Босфор. На борту понад 30 тисяч тонн вантажу, зокрема з продовольством. По суті, що називається, це проба пера для цивільних кораблів, контейнеровозів. І якщо таки Путін приїде в Туреччину, то я думаю, що що це судно без перешкод дойде до Босфору. Тому що ми пригадуємо раніше варіанти, коли вже було минулого тижня, якщо я не помиляюсь, повідомлення про те, що цивільне судно дуже там активно обшукували, зупиняли, потім це спростовували, потім знову казали, що Росія зупинила цей цивільний корабель. Як ви думаєте, ця історія з виходом цивільних суден по цьому безпечному коридору, вона буде мати продовження? Ви розумієте, тут же ж треба розділити. По-перше, дійсно, Гонконг, це ж ви розумієте, це Китай.
І в будь-якому випадку це, я не думаю, що Росія піде на якісь дії. По-друге, це зараз ініціатива, в рамках якої вийшов цей корабель, це пов'язано з безпечною евакуацією тих кораблів, які внаслідок повномасштабного російського вторгнення, фактично застрягли так, у портах. І це, начебто, і стосується зернової ініціативи, але ні. Тому що це ж контейнеровоз, який там іде, він, наскільки мені відомо, він же ж, це зрештою контейнеровоз, він і зерно не перевозить. Так. Тому це одна історія. По-друге, ви бачите, що Росія робить? Вони начебто блокаду оголосили, потім дещо там з своєї позиції почали з'їжджати. Судно ось це, яке йшло в український порт, обшукали все, але пропустили. Вони активізувались на іншому, більш небезпечнішому напрямку, як мені здається, ніж от просто контроль там мореплавства. Вони знищують портову інфраструктуру. Ось де в чому я бачу проблему. Або намагаються знищити, наносячи постійні удари. І ось це для нас, мені здається, дуже болюче. І ось це дійсно є певним викликом і проблемою, власне кажучи. Так само, як їхні дії певні по догляду судна, розумієте, що це ж ризики для екіпажів, це підвищує страхування, це підвищує вартість цих вантажів і так далі. І Росії це розуміють, тобто вони створюють свідомо перешкоди, щоб просто бажання в якихось кораблів окремих країн йти в українські порти не виникало. Тому що це дорого, це небезпечно, це ризиковано, розумієте, так? От що вони створюють. І ось, скажімо так, інструменти протидії, чи є вони цьому, є. Їх три. Перше, це наші надводні дрони, які мають топити російські кораблі. Друге, це посилення ППО над Одесою і Одещиною. Воно посилилося, очевидно, тому що за попередню атаку збили всі цілі. На жаль, внаслідок влучання уламків там було руйнування. За минулу добу так само збили 13 із 16 дронів. На жаль, 3 влучило в цілі, але покращується результат. Але щодо того, щоб повноцінно ще контролювати нашими надводними дронами Чорне море і знищувати російські кораблі, ми ще всі інструменти не маємо до кінця. Тому, власне кажучи, це треба розвивати. Міжнародна спільнота так, це теж допомога, але ж ви бачите, вони як відреагували? Вони сказали, ми створимо вам альтернативні шляхи вивезення. Натяк, я думаю, зрозумілий, конвоювання наших вантажів з боку НАТО чи інших країн очікувати не варто. Та про те, що ми говорили ще раніше, що цілком ймовірно, що там Британія може бути конвоєм, чи та сама Туреччина, яка дуже зацікавлена в цьому питанні, насправді. Тому що для Ердогана зернова угода – це дуже великий політичний бонус, плюс, я навіть не знаю, якщо можна назвати орден. Ми з вами мали повернутися до G20, і це, напевно, наостанок нашої розмови, маю кілька питань. Просте питання. Чому запросили Путіна і не запросили Зеленського? Спочатку проста відповідь, тому що це теж прояв війни. І знову ж таки, багато хто сприйняв появу Індії. Я взагалі сприйняв дуже позитивну зустріч українського президента Зеленського і прем'єр-міністра Індії Моді під час саміту Великої Сімки, ще який був в Японії в травні. Це було зрештою позитивно, тому що це вперше. І це важливо. І зараз те, що Індія була в Джиді на цій конференції, але багато в кого вже виникла думка і дещо ілюзія, що Індія вже все перейшла ледь не на український бік. Це виграна війна. Виграна битва, вибачте, але ще не виграна війна. Бо війна ще триває. Росія зберігає впливи на Індію. Для Індії Росія зберігає вагу через те, що багато російської зброї постачається в Індію. І США хочуть витіснити Росію, намагаються, і нафта. І багато інших там аспектів, зв'язків і те, що в них ще є. І я думаю, що Індія намагається балансувати і зберігати позицію, те, що називається нейтральності в російсько-українській війні. Саме тому вони зустрічаються і присутні на два фронти, саме тому вони намагаються те, що там знайти підходи для якогось діалогу. Я мало в це вірю, але це позиція. Зрештою, почекаємо, що цю ситуацію розвитку. Можливо, вона зміниться. Там невідомо,
У мене просто ще уточнення, як це, от ви вже згадали, дуже цікава буде реакція Сполучених Штатів Америки, чи вони поїдуть на цей саміт, якщо туди приїде Путін. А то ще реакція інших країн, тому цікаво, тому що 17 березня Міжнародний кримінальний суд видав орден на його арешт. І як це буде виглядати? Що зі злочинцем будуть сидіти світові лідери? Ну, тобто, добре, там, якщо ми говоримо про судовій системі, немає рішення суду, значить ще підозрюваний, ну, хоча ми розуміємо, хто він. Як це взагалі можливо? Ну, ви бачите, що минулий саміт відбувався в Індонезії, так, 20-ки восени минулого року. Туди Путін не приїхав, і це теж було за наполяганням США. Зустріч була між президентом США, там, лідером Китаю і так далі. Дуже цікаві. Я думаю, що і тут буде подібна вимога. Я не уявляю, що Путіна там будуть вітати і що він приїде. Ну, і це, плюс це буде наполягання США. Але сам факт, що його запросили, звичайно, ну, так, він змушує задумуватись. Хоча, знову ж таки, я думаю, що варто було би запросити все ж таки українського президента і обговорити якраз, скажімо, це дуже хороший майданчик для нас, для України, 20-ка, де можна було б вкотре озвучити і представити нашу позицію. Але побачимо, можливо, позиція Індії, вона ще зміниться. Ну, я думаю, що Путін, він не приїде. Через те, що більшість лідерів, вони будуть проти того, що він був там присутній. Ну і для Путіна особисто дуже неприємно, коли він, що називається, нерукопожатний. Ну, навряд чи з ним хочуть зробити якесь спільне фото, чи хтось з ним навіть сісти за обідній стіл. Це очевидно. Але як ви вважаєте, чи може змінитися позиція Індії щодо українського президента? Чи ще може прийти це запрошення, чи це вже пізно? Треба працювати над тим, що змінилось. Треба продемонструвати важливість і сказати, що дуже важливо зараз для Індії, бо припинення війни російської агресії на справедливих умовах згідно норм міжнародного права і статуту ООН – це пошук рішення. Я хочу нагадати, і для Індії можна сказати про те, що Індія мала територіальні суперечки з Китаєм досить часто у своїй історії. Індія боролася за свій суверенітет, за своє право виборювала. Багато в чому є схожість позицій. Треба шукати ось ці точки дотику для того, щоб дійсно українського президента запросили. Ще час для маневру є. Його небагато, але він ще є, і може це ще зміниться на користь для нас. Пане Олександре, дякую за розмову, дякую за аналіз. Нагадаю, з нами був Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень. Чекаємо вас в ефірі Львів Медіа. Дякую за все. До зустрічі. Дякую.